2015-му Дніпропетровщина подарувала життя 3,5 тисячам немовлят. 51% з них – хлопчики і 49% – дівчатка. Троє з цього списку – хлопці Андрій та Лука і дівчинка Віра – діти 9 каналу. Та населення області поповнюється не лише у пологових будинках. Зараз на Дніпропетровщині офіційно зареєстровано понад 32 тисячі вимушених переселенців з Донеччини, Луганщини та Криму. А реальна цифра – у рази вища. Не лише початок, а й кінець. Конфлікт на Сході наклав страшний відбиток. Прифронтова область приймає значну кількість загиблих у зоні АТО. Аби встановити їхні особистості, потрібна експертиза ДНК. На Краснопольському кладбищі проведено 250 захоронений погибших в зоні проведення АТО, из которых 114 тел установлены путем молекулярно-генетического исследования, и из 114 погибших 101 тело перезахоронено по желанию родственников в другие города Украины. У квітні тут встановили меморіал пам'яті всім загиблим за незалежність України. Його створив архітектор-волонтер Володимир Нижник. Постраждалим на Сході Дніпропетровщина дає не лише останній притулок та вічну пам'ять, а й життя. 3196 поранених та захворівших чи травмованих у зоні АТО пройшли за рік через медичні заклади регіону. Переважна більшість потрапила до лікарні імені Мечникова. 1850 тяжелих ранених пройшли через больницю Мечникова, половина із яких були крайне тяжелые, прошли через отделение реанимации. Много из них поступали к нам с ранениями, которые несовместимы с жизнью. Больше 90% этих ребят нам удалось спасти. Больше 1000 ребят, заболевших в зоне АТО, прошли лечение в больнице Мечникова. Это инсульты, инфаркты и язвы. Та не всі нещастя можна виправити у лікарні. 2 лютого недалеко від нас на трасі Кривий Ріг – Запоріжжя розбився насмерть відомий український співак Кузьма Скрябін. На вологій трасі його автівка зіткнулася з молоковозом. Водій останнього не постраждав та коментувати подію відмовлявся. Я не знаю, з якої служби, з більшої. Ви гальмували, коли… Яких вопросів? Що сидіть? Ми тільки уорачувалися. Політичні події Дніпропетровщини впливають на здоров'я чи не всієї країни. У березні скандальна відставка з посади губернатора Ігоря Коломойського значно змінила загальні політичні розклади країни. Пройшло год, чуть більше, після того, як я возглавив Дніпропетровську область. За цей год ми багато змогли зробити. Ми зупинили розповзання сепаратистского настроения, которое двигалось к нам с юга и с востока. Мы остановили эту чуму на границе области. Мы хотели больше сделать в хозяйственном плане, но, к сожалению, война не дала нам это сделать. Вот. Но я надеюсь, те стандарты и те правила, которые были внедрены при нас, они будут действовать и при новом главе администрации. Дніпропетровщина була и залишається фронтовою українськістю. Якщо хтось спробує розкачати ситуацію ззовні, тепер уже не те, що рік тому. Тепер ми маємо нові збройні сили, нові спецслужби, які здатні підставити плече і голові обласної державної адміністрації, і захистити область. Саме з Дніпропетровщини розкинулося насіння партії «Укроп», один із засновників якої очолив після місцевих виборів обласний центр. Я збираюся з першого дня виконувати свої передвиборні обіцянки. Одне з моїх передвиборних обіцянок – це була повна кадрова чистка. І друге було передвиборне обіцянка – це аудит міського господарства і бюджету. Вся Україна надовго запам'ятала цьогорічний дніпропетровський Хеллоуін. 31 жовтня в місті провели частину широкомасштабної спільної операції ГПУ та СБУ. Ретельно обшукали помешкання волонтерів у офісі Фонду оборони країни. А наступного дня був затриманий лідер партії «Укроп» Геннадій Корбан. Українське об'єднання патріотів виступило з ініціативою і почало збір підписів по обращенню до президенту країни о прекращенні создание ситуации в стране, когда у нас создаются, то есть возникают политические заключенные, сбор подписей за освобождение всех этих политических заключенных и за освобождение, естественно, Корбана. Вся эта происшедшая ситуация, на мой взгляд, заставляет граждан нашей страны
задуматься о том, что, в принципе, с любым из нас, вот с любым гражданином України, можуть поступити ровно так же. Інший гучний скандал розгорнувся навколо виборів міського голови Кривого Рогу. Різниця між визнаним ЦВК переможцем, представником опозиційного блоку Юрієм Вілкулом та його опонентом від партії «Самопоміч» Юрієм Молобогом – лише 700 голосів. Зважаючи на численні порушення виборчого процесу, за допомогою судів та мітингів, прихильникам Молобога вдалося домогтися призначення дострокових перевиборів, які мають відбутися 27 березня. Називати це прецедентом не зовсім вірно. Мабуть, лише для місцевих виборів, оскільки подібні речі, політичні рішення по перевиборах у нас вже були, починаючи з 2004 року, коли був призначений третій тур президентських виборів. Бездіяльність слідчої системи, фактично, яка не може нормальним шляхом вирішити питання ані про проведення повторного підрахунку на окремих виборчих дільницях, ані про визнання виборів такими, що не відбулися, або недійсні і так далі. Тобто у нас залишився, я маю на увазі в Україні, єдиний шлях для вирішення цієї проблеми – це призначення повторних виборів. У Дніпропетровську тим часом триває процес декомунізації. Всі чекають, яку ж назву носитиме власне місто. Це вже тепер у компетенції Верховної Ради. Що ж до місцевих назв, вже перейменували 90% топонімів. Городяни такі зміни приймають без великого ентузіазму. Дехто не розуміє, хто ті люди, імена яких тепер носять вулиці міста. Виробили такий тлумачник, який ми, сподіваюся, з допомогою управління внутрішньої політики, ми його надрукуємо і будемо розповсюджувати по школам, по іншим закладам, щоб люди могли отримати інформацію, хто. Принади 21-го століття та європейські стандарти для кожного дніпропетровця. У 2015-му почала працювати система електронних послуг iGo. Вона значно спрощує та декорумпує процес. Людський фактор передбачає черги і хабарі. Електронна версія їх унеможливлює. В Дніпропетровській області цей процес йде найбільшими темпами. Здесь переведено в электронную форму услуг больше, чем по всей остальной Украине вместе взятых. Услуг в нашей стране очень много, более 1200. Из них около 200 в Днепре уже доступны в электронной форме. До конца следующего года мы хотим абсолютно все перевести в электронную форму. Если посмотреть на количество контактов, то есть мы начали с самых массовых услуг, то около 80% всех контактов, которые граждане и бизнесмены имеют с государственными органами, уже сегодня доступны в той или иной форме, в электронной форме. І ще про нове. В місті запахло новою поліцією. Правоохоронці поки не пройшли атестацію, навіть форми не мають, але діють вже за новим законодавством. Статті, які регламентують превентивні і примусові заходи поліції, прописані досить однозначно в законі України саме про поліцію. Тому поліцейський, доставляючи особу в райвідділ, він діє чітко і однозначно. І питання, якщо він порушить якимсь чином законодавство про поліцію, тобто його дуже легко буде притягти до відповідальності, на відміну від закону про міліцію. Так загалом пройшов 2015-й на Дніпропетровщині. У новий рік місто входить без бюджету, який досі не прийняли через конфлікти у міськраді. Проте частково протистояння поліцил вже вирішене. Мер погодився з кандидатурою секретаря міської ради, яку запропонувала більшість. Алевтина Варава, Сергій Толкач, новини 9 каналу.